На Одещині 3 зека мобілізованих, зброю в руках, втекли. Зараз їх розшукують. Про це повідомляють новісні канали Одещини. Ось вам і відповідь на запитання, чи потрібно мобілізувати людей, які знаходяться в тюрмах. Але насправді я хочу вам сказати, що моя думка така, що якщо хлопці хочуть воювати, мають бажання, а не сидіти за ґратами, то потрібно розробити якийсь механізм по відбору тих людей. Тому що я хочу вас запевнити, що більшість тих, хто сидить в тюрмах, порядні і нормальні люди. Тому що я думаю, що вони навіть більше порядніші, ніж наші чиновники, корумповані різні свині, які не можуть нажертися коло кормушки. Десь хтось вкрав якусь бетона, алюмінієва, щоб здати, щоб прокормити свою сім'ю, його посадили в тюрму. Це не означає, що не потрібно ставити клеймо на людині. Десь когось життя застало. Звісно, якихось вбивць, рецидивістів, маніяків, таких не можна брати. А нормальних хлопців, які бажають воювати, які не хочуть відсиджуватися, я думаю, що потрібно розробити механізм відбору, і чому б і ні. Тому, друзі, в Одесі будьте обережні, хлопці зі зброєю, я не знаю, що то за мобілізовані, але будьте насторожі, записуйте це відео.